144 уголовных производства и 32 обвинительных акта. В областной прокуратуре отчитались о проделанной работе за последние несколько месяцев. Отмечу, с 23 марта этого года Совет национальной безопасности и обороны Украины принял решение, что преступления против экологии угрожают национальной безопасности. Теперь проверки с целью охраны окружающей среды станут частым явлением. За 2021 год среди открытых уголовных производств 63 связаны с незаконной вырубкой леса, 56 по факту незаконного рыбного промысла, 14 по нарушению охраны и использования недр, а также 3 акта по незаконному уничтожению объектов природно-заповедного фонда. Кроме того, 42 лицам вручено подозрение, а в суд направлено 32 обвинительных акта. Господарський суд Одеської області відкрив провадження у справі за позовом обласної прокуратури про розірвання договору оренди земельної ділянки, яка розташована на території заповідного урочища Дністровські плавні в межах прибережно-захисної смуги ріки Дністр. Підставою позову є нецільове використання земельної ділянки та використання землі способами, що суперечать екологічним вимогам. Прокурорами встановлено, що між Білгород-Дністровською районною державною адміністрацією та громадською організацією укладено договір оренди земельної ділянки під обслуговування існуючих будівель та споруд Єгерського пункту. У подальшому члени громадської організації побудували на земельній ділянці біля 60 будинків відпочинку. Проте, відповідно до вимог Закону України про природно-заповідний фонд України, на території заповідного урочища заборонено будівництво будь-яких споруд, які суперечать цільовому призначенню урочища. В прокуратуре рассказывают, что экологические преступления стали нормой из-за некачественной работы местных контролирующих органов – экологической инспекции, геокадастра и рыбинспекции. В связи с этим выявлены десятки нарушений, в том числе незаконного строительства и захвата территорий заповедных зон.